Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Москолото, якщо хочете вижити, тікайте з України. Так, коротко можна описати заяву президента України щодо майбутнього контрнаступу ЗСУ. Без деталей та з єдино відомим фіналом російські окупанти залишаться в українській землі. Поки наші військові навчаються за кордоном, освоюють нову техніку та готуються нищити московитів, їхні злочинні ватажки вкотре вішають локшину на вуха росіянам. Цього разу кухар Путіна, вбивця Пригожин, десь вмостив якийсь прапор у Бахмуті і назвав це юридичним захопленням міста. На що від ЗСУ отримав відповідь: ганчірка окупантів піднята хіба що над якимось туалетом. Про основні події 404-го дня великої боротьби українців у матеріалі Олени Рибінської. У росіян ще є час піти з України, інакше ЗСУ їх знищать. Президент України під час поїздки на Чернігівщину так відповів на запитання про контрнаступ українського війська. Володимир Зеленський із віце-канцлером Німеччини Робертом Габеком і генсекретаркою Ради Європи Марією Пейчинович-Бурич відвідали село Ягідне на Чернігівщині. Там, у підвалі школи, російські військові на початку повномасштабного вторгнення майже місяць утримували понад 350 місцевих. Подякував їхній сміливості та наголосив, вони пройшли шлях героїв. Ми цим всім дихали. Спочатку, коли ми зайшли, було холодно, так як зараз, а коли наповнилася вся кімната, було дуже нестерпно, жарко, було, задихалися, не хватало кисню, не було чим дихати. Від побаченого емоцій не приховував ніхто із делегації. І президент України мав єдину відповідь на злочини російських окупантів. Можу додати тільки одне. Побачивши все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета. Ось, в принципі, і все. Про деталі контрнаступу ЗСУ Володимир Зеленський не розповів, бо ж українське військо не дасть російським терористам шансів підготуватися. Тож окупанти вкотре розігрують виставу для свого глядача, який вірить усьому із зомбоящика. Керівник злочинної ПВК «Вагнер» Пригожин повісив ганчірку триколор невідомо де, однак заявив, зробив це над адмінбудівлею у Бахмуті. І, мовляв, це юридичне захоплення міста. Ззаді мене здання городської адміністрації. Це російський флаг. На що відразу отримав відповідь речника східного угруповання ЗСУ Сергія Череватого. У коментарі Reuters той сказав, що ганчірка піднята над якимось туалетом, а про москальський контроль над містом уже понад 200 днів мови так і немає. Неспокійно колаборантам та посіпакам Путіна і в тимчасово окупованому українському Мелітополі. Ранок понеділка розпочався вогняно, бо ж укотре неочікувано вибухнула автівка колаборанта Максима Зубарєва. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Постраждалий Зубарєв очолював окупаційну адміністрацію Якимівки. За словами місцевих жителів, авто вибухнуло на проспекті Богдана Хмельницького. Уперше зрадника України підривали у листопаді торік. До цього у вересні СБУ повідомила йому про підозру через роботу на російських окупантів. І партизани, і сили оборони працюють на знищення москолоти на нашій землі. Уже більше як 175 тисяч загарбників ліквідували українські воїни від початку повномасштабного російського вторгнення. За даними Генштабу, ще понад 6 сотень кремлівських посіпак більше ніколи не візьмуть до рук зброї. Не заведеться ще один ворожий танк і 7 бойових броньованих машин московитів. Свій останній постріл минулої доби здійснили ще 7 артилерійських систем країни-агресорки. А обсмаженим залізячам спочиває на полі бою ще одна система протиповітряної оборони загарбників. До того ж, українське військо збило 13 безпілотників росіян, а в останню путь напередодні рушили ще 16 військових машин і 2 одиниці спеціальної техніки ворога. А ось українське військо поповниться не лише новою технікою, а й навченими бійцями. Друга група наших артилеристів завершила навчання у Великій Британії. Опанували самохідні артилерійські установки АС-90. Вишкіл тривав від початку лютого. Українців тренували офіцери та солдати Королівського артилерійського полку. АС-90 – самохідна артилерійська установка 155-го калібру британського виробництва. Ця система забезпечує броньований захист свого екіпажу, одночасно дає
даючи змогу вражати цілі на великій відстані. Британія обіцяє передати Україні зо 3 десятки цих установок. Олена Рибінська, 5 канал.